Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТР. 11 травня, 1169-й день анексії Криму. Студія Скандер Меметов. ЄС остаточно схвалив безвізовий режим для України. Для пришвидшення процедури рішення було схвалене Радою міністрів сільського господарства та риболовлі, засідання якої проводиться у четвер, аби не чекати на зустріч профільної Ради міністрів внутрішніх справ. Церемонія підписання цього рішення президентом Європарламенту і представником керівництва Ради ЄС відбудеться 17 травня. Після цього регламент мають опублікувати в офіційному віснику ЄС. Фактично, безвіз набуде чинності ще за 20 днів після публікації, тобто 11 червня. Президент Петро Порошенко привітав українців із рішенням Євросоюзу. 34 європейських країни увімкнуть зелене світло власникам українських біометричних паспортів для безвізових короткострокових поїздок. Зникнуть черги в посольства та візові центри, залишиться в минулому виснажлива тяганина зі збору паперів, люди заощадять гроші, які витрачали на консульські збори та послуги посередників, але безвіз – це набагато більше, ніж спрощення способу виїзду за кордон. Затриманого в Криму активіста Різу Ізєтова відпустили після допиту. В його будинку у Строганівці провели обшук. Він буцімто мав зв'язок із зниклим в Сирії кримським татарином. Після обшуку його повезли до центру Є, де допитали. Адвокати-силовики не пустили. Изъятые вещи вам не вернули. Нет. Сказали после проведения экспертизы. Как долго она будет проходить, я не знаю. И вопросы касались только вот существа дела, только пропавшего человека. Пропавшего человека, моего отношения к религии. То есть они общие вопросы тоже? Да, конечно. Я ехал прямо за автомобилем, в котором везли Изъетова. Я видел, что его завезли туда, видел, что он там находится. Однако сотрудники, смеясь, ухмыляясь, сказали: нет, его здесь нету. Дежурный же сказал, что я буду искать вашего подзащитного. Через 30 минут я опять повторно позвонил. Он сказал, что обещают, что к вам выйдут. Но так и никто и не вышел. Проукраїнські активісти не хотіли захоплювати парламент Криму, хоча мали численну перевагу. Про це заявили свідки під час засідання окупаційного суду у справі Ахтема Чийгоза. Рустем Халілов та Едем Мустафаєв заявили, що бачили Чийгоза, який заспокоював натовп. Свідки заявили, що винуватцями штовханини стали представники проросійського мітингу. Заступника голови Меджлісу Чийгоза окупанти звинувачують в організації масових заворушень під стінами Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Около часа он увидел, что к пророссийским митингующим присоединяется большая колонна, несколько сотен человек, которые идут гуськом, положа левую руку на плечи предыдущего, организованно. И после этого началась давка, причем давка началась со стороны пророссийских митингующих, которые вначале начали кидать пластиковые бутылки проукраинских митингующих, потом начали пытаться выдавить их. Далее давка имела колебательный характер. И продолжалось так некоторое время, пока Рифат Чубаров и Сергей Аксенов не выступили с заявлением о том, что сессия не состоится. Пора відпускати. У Києві влаштували акцію підтримки політв'язня Олега Сенцова. У третю річницю його арешту на вулицях української столиці роздавали листівки з зображенням його улюбленої місцевості та пропонували зробити селфі з цією листівкою. Двоюрідна сестра Олега Сенцова Наталія показує листи брата. Це єдина можливість їх спілкування. Від побачень Олег відмовився. Сказав, що йому так проще держатися морально. Более закрытым быть. Описывал, что он видел других заключенных после свидания с родными, в какую те валились в депрессию. И говорит, что это очень тяжело. Лучше закрыться. А це премія «Свобода писати», якою нагородив Олега американський пен-центр. Наталія отримала її у Нью-Йорку від імені брата. Плакати з зображенням Олега Сенцова та інших засуджених разом з ним за тероризм з'явились на Хрещатику.
Волонтери кампанії «Let my people go» вийшли сюди для того, щоб нагадати українському суспільству про те, що є політв'язні Кремля, серед них Олег Сенцов, якщо говорити про його справу, ще Олександр Кольченко, Олексій Черній. Хочемо привернути увагу до цієї проблеми, тому що, на жаль, люди не можуть дуже довго тримати навіть якісь там співчуття іншої людині. Це все забувається, там життя своє, але треба пам'ятати. Волонтери розташувались біля офіційної фан-зони Євробачення, щоб про українських в'язнів дізнався весь світ. Мы ждем усиления интереса, как минимум. Как говорится, вода камень точит. Я считаю, что все это очень полезно и очень нужно. В первую очередь проинформировать людей, которые приехали на Евровидение, да, чтобы они понимали, что дело не ограничивается только концертами, есть другой аспект жизни. Здесь сейчас много иностранцев. Так совпало, но мы это используем. Підтримати Олега Сенцова прийшов російський поет Орлуша. Слово даже одного человека – это всегда эффективно. Кто-то увидит, поймет, что, во-первых, об этом нельзя забывать. Волонтери роздали листівки з зображенням ставка в рідному селі Олега Сенцова, Скалистому, Бахчисарайського району. Вони пропонують людям робити фото з цими листівками та викладати світлини до соціальних мереж з хештегом «Парад пускать». Ляля Озерчук, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Робоча група зі зміни статусу Криму розпочала роботу у Києві. До неї увійшли члени Конституційної комісії України. Вони мають підготувати зміни до Конституції, аби Автономна Республіка Крим стала національною кримсько-татарською автономією. Есть 10-й раздел Конституции Украины, который называется «Автономная Республика Крым». Консультации с членами Конституционной комиссии показали то, что в этот раздел изменения обязательно понадобится, но не исключено, и, скорее всего, так оно и будет, некоторые изменения будут внесены и в другие разделы, которые будут связаны с Автономной Республикой Крым и городом Севастополем. Эта ныне существующая автономная республика переформатируется национально-территориально. То есть не просто там республика, потому что это там какая-то географическая единица, а потому что там живет коренной народ. Мы очень рассчитывали, что, может быть, к 18 мая, но явно не успеваем, потому что оно еще не прошло через комитеты. Члени ОУН пікетували та намагалися потрапити у будівлю МВС. Вони зібралися перед входом. Поговорити з мітингувальниками вийшов заступник голови Нацполіції України Олександр Фальцевич. Штовханина почалася після того, як один з травмованих 9 травня оунівців плюнув Фальцевичу в обличчя. Після цього вхід до міністерства оточили поліцейськими. Побачила поліція ознаки злочину. Гранатомет. Було прийнято рішення по факту. Є постраждалі. Алло, ви що робите? Слушай, я отдал стране этой больше, чем ты. Ты вспомни. Штурм офісу добровольчого руху ОУН міністр внутрішніх справ Арсен Аваков назвав правильним рішенням. На засіданні Кабінету міністрів він пояснив, чому спецпідрозділ Національної поліції «Корд» штурмував офіс організації. 9 травня під час ходи під назвою «Безсмертний полк» силовики почали штурмувати офіс націоналістів. Момент, когда там збирався натовп, поліцейські побачили, що в вікно офісу відповідного ОУН стоїть людина в камуфляжній масці і у нього на плечі гранатомет. І поліцейські прийняли негайне рішення войти в це приміщення і локалізувати цю проблему. Після цього було знайдено там цей тубус, він був пустий, але ми не могли знати, чи це пустий тубус, чи це готується вистріл.
Поліція поки не викликала авторів фільму «Вбивство Павла». Про це повідомила одна з авторів Анна Бабінець. Презентація фільму відбулася в медіахабі. Це спільна робота журналістів редакції «Громадського», «Слідства.Інфо» та закордонних колег, які провели незалежне розслідування вбивства. Вони встановили, що співробітник СБУ був під будинком Павла Шеремета напередодні вбивства журналіста. Вони отримали вблизі місця преступлення. Голова Нацполіції пан Князєв заявив про те, що вони збирають засідання тих слідчих, які дотичні. Потім також пан Аваков заявив про те, що хочуть викликати на допит і пана Устименка, і журналістів, які працювали над фільмом. Але це була фейсбучна заява. Наразі нікому з команди запрошень на розмову не було. Автори фільму одразу після аварії збирали матеріали з камер спостереження, опитували свідків та колег Шеремета. Деякі знахідки, за словами авторів, змусили інакше подивитися на офіційні заяви правоохоронців. Журналісти запрошували представників силових відомств на презентацію фільму, але вони не прийшли. Он проехал около 300 метров. И когда собирался повернуть налево, произошел взрыв. Журналистское расследование началось с детального изучения момента закладки взрывчатки. Именно тогда возникли первые вопросы к официальному следствию. Команда журналистов выявила как минимум 6 свидетелей, присутствующих на месте преступления. Ми б хотіли, щоб наша аудиторія, ви безпосередньо сприймали цей фільм як першу частину розслідування, тому що дуже багато матеріалів у нас в роботі, вони не увійшли сюди, і ще попереду ми працюватимемо далі, ще попереду багато роботи, тому що ми не опустимо рук і робитимемо це розслідування стільки, скільки це буде потрібно. Я особисто запрошувала речника МВС Артема Шевченка. Ну, по-моєму, тут немає. Тобто про те, що сьогодні буде презентація, це було поширено 3 дні тому. Будь-хто міг прийти, особисто запрошувала Артема Шевченка. Я сподіваюся, що найголовніше відреагує офіційне слідство на ті нові докази, здогадки колег-журналістів, які сьогодні були оприлюднені не лише в цій залі, але й в ефірі, наприклад, громадського телебачення. Більше того, це вже інформація кількома мовами, і, мабуть, за таких умов буде гірше і складніше уникати офіційної позиції слідства щодо доказів оприлюднених сьогодні. Я думаю, что это отличная работа журналистов, расследователей, которые, безусловно, скажем так, как минимум оставляет много вопросов, на которые нужно отвечать и которые нужно задавать профильному органу. Акція «Здай кров, врятуй життя» відбулася в рамках 4-го глобального тижня безпеки дорожнього руху ООН у лікарні «Охмадит». Наша кореспондентка Дарина Іванютенко відвідала акцію. Олексій прийшов здати кров. Поки що не відчуваю навіть, що з мене щось викликає. Здавати кров, допомоги іншим, кому вона потрібна. Електронний валір використовується при заборі крові, щоб визначити об'єм і вагу крові, що ми забираємо в донора. Серед донорів були працівники Національної поліції. Намагаємося привернути увагу з цією акцією для того, щоб всі небайдужі громадяни, водії та пішоходи притримувалися правил дорожнього руху. Дмитро 36-й раз стає донором крові. После сдачи крови приходили сухой поем. А почему? Шмотками, сомками или чем-то. Просто помогаю. Мой номер в базе доноров, поэтому, когда надо, меня вызывают. Ця дівчинка лежить у відділенні ортопедії та травматології лікарні «Охмадит». Вона одна з тих, для кого здали кров. Дарина Іванютенко, Заман, АТР. У Бахчисараї планують провести 2 молебні. Заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров анонсував завтра проведення 2 дуа, приурочених до річниці порушення проти нього кримінальної справи, а також арешту 4 бахчисарайців у справі Хізбут Тахрір. Перший молебень відбудеться у мечеті 6-го мікрорайону одразу після святкового п'ятничного намазу, приблизно о 1:45, а о 17-й годині вечора має відбуватися молебень у дворі будинку Умерова за адресою Бахчисарай, 5-й мікрорайон, вулиця
Лазурне 67. Мы обязательно вспомним и Ахтема, который больше 2 лет находится в СИЗО. Обязательно вспомним Эрвина Ибрагимова, который уже почти год, как его нет с нами. Мы надеемся на то, что он жив-здоров и еще вернется к семье и к друзьям. Обязательно вспомним всех остальных ребят, которые находятся в следственном изоляторе или уже осуждены и отбывают срок. Будем просить, чтобы они все как можно скорее воссоединились со своими семьями и были среди нас. А это своеобразное массовое мероприятие, на которое могут прийти все абсолютно, кто желает и кто имеет возможность и время. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мамілєм Мухтарова за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Булгун». Ілона Довгань говоритиме з Володимиром В'ятовичем, істориком та автором книги «Війна і міф». Будьте за ТР, гарного вечора.